За останні роки дитячий будинок для малят хворих на ДЦП уже став для юного благодійника Бориса та його мами рідним. Ми поїхали туди перший раз, коли дитині було 7 років, з театральної студії. От коли дитина вийшов на сцену, побачив зрителей, тобто це для мене був сильний удар. Якби я взрослий чоловік, багато в житті бачила, але було тяжко зіткнутися з цим. Ну, дитина, йдя зі сцени, сказав: «Мама, це так страшно. Я хочу їм допомагати». Відтоді хлопчик ледь не увесь вільний час віддає пошуку можливості допомоги одноліткам із важкою долею. Організує благочинні концерти, збирає необхідні речі та кошти для них. Не можна, я от побачила цих дітей, і не можна не допомогти їм. Вони такі, як маленькі ангелочки. І у них немає ні батьків, ні здоров'я. Це дуже страшно. Нещодавно до школи, де навчається Боря, завітала у гості перша леді України Марина Порошенко. Хлопчик відразу вирішив скористатися нагодою та попросити допомоги тим, хто припав йому до душі. Звісно ж, подумав, що у неї можливості більше, ніж у нас. І я попросила знайти для деяких дітей, от є у нас в інтернаті Тарас, він от навчився, у нього паралізовані руки-ноги. Он научился писать ртом, но когда он выпустится, ну, он мой ровесник, и его вряд ли усыновят вообще. Родина Хмеловських отримала від Марини Порошенко ось цю візитівку. Домовилися, вони зателефонують. Борис із матусею зараз зайняті організацією чергового свята для хворих дітей. 1 червня проводять акцію «Голуби щастя». Зараз увесь вільний час родина віддає цій справі, а 2 червня збираються дзвонити у Київ. Неочікувано, от такий, от, знаєте, як кажуть, інколи момент істини, щось таке раптом. Дитина підбігла і в сльозах. Чому в сльозах? Тому що це не можна просто цим дітям не співчувати. Ми дуже підтримали його і залучилися до цієї роботи. Я, наприклад, як вчитель, як класний керівник, вихователь, вбачаю цьому, ну, просто непомірене поле діяльності, тому що для дітей це дуже важливо. Можна багато говорити про співчуття, про милосердя, але зовсім інше – прийти побачити цих дітей. У нову школу Борис перейшов у вересні минулого року та відразу ж почав долучати до гарних справ своїх однокласників. Діти залюбки відгукнулися і тепер беруть участь в усіх його починаннях. Як тільки в наш клас приїхав Борис, він нам розказав про всі этих детей, про интернат, и мы начали ездить на выступления. Поскольку это очень доброе дело, и я хотела бы тоже помогать и выступать для детей, чтобы они радовались и, ну, были счастливы, что, ну, к ним лично приезжают. Саме така особиста увага дуже важлива для хворих дітей. Не просто отримувати допомогу, а відчувати людське тепло для них – то справжнє життя. Тож і гостей 6-го Б-класу приймають вже як рідних та завжди чекають в гості. Але ще більше кожен з маленьких вихованців інтернату чекає на нових батьків. І Борис Хмеловський сподівається, що Марина Порошенко зможе допомогти з ними зустрітися. Алевтина Варава, Володимир Позняк та Максим Бодриченко. Новини 9-го каналу.